Мене звуть Артем. Я працюю в українському бюро ВОЗ. Я експерт з лабораторій. Я співпрацював в ВОЗі з штаб-квартирою. Проте, як українець, коли почався епідемія ковіду, я вирішив допомогти українському бюро ВОЗ і попросив керівництво направити мене до офісу в Києві. 62 лабораторії на сьогодні задіяні в діагностику ковід по Україні. Моя робота полягає в координації роботи між міжнародними партнерами, національними партнерами, власне, лабораторіями, Центром громадського здоров'я. Тобто знайти ресурси, знайти місця, куди ці ресурси потрібні найбільше, продумати механізми, як ці ресурси скоординувати і направити в ті місця, де вони потрібні найбільше в лабораторіях. Є багато точок, які треба контролювати для того, щоб забезпечити найвищу якість і довіру до результатів, які лабораторія видає. Ми в ВОЗі намагаємося допомагати, як ми можемо. Ми проводимо навчання, ми проводимо підтримку лікарів, ми надаємо рекомендації, передаємо обладнання, передаємо засоби індивідуального захисту, прикладаємо всі можливі зусилля для того, щоб лікарі і фахівці в лабораторіях, зокрема, також мали можливість працювати безпечно, були навчені і в них було все гаразд на роботі. Система охорони здоров'я дуже сильно навантажена. Багато лікарів і багато медичного персоналу загалом дуже втомлені вже. Технології, які є наявними на сьогодні, не дозволяють швидко приборкати пандемію. Звичайно, що ці технології дозволять через певний час розробити вакцину, але пройде ще багато часу, допоки буде надійна вакцина і вона буде в достатній кількості розповсюджена по всіх країнах. Насправді ВОЗ робить доволі багато роботи. Можливо, ця робота не видна неозброєним оком, але я думаю, що фахівці, які працюють з ВОЗ, вони знають, скільки роботи проводить бюро ВОЗ в Україні.